Я уже он регистрировался. Да. Лица нет. Это тебе не окружение спецстали. Да, да. Шановні депутати, шановний міський голова, я хочу побажати вам,
щоб ви кожен день працюючи керувалися тільки інтересами і побажанням наших співвітчизників, наших запоріжців. Я хочу побажати вам успіхів. Я можу сказати, що усі наработки, які сьогодні були зроблені на протязі останнього року нами, обласною владою, усі програми, які ми почали, вони всі направлені на інтереси, на захист наших запоріжців. Шановні депутати, для опрацювання питань порядку денного сесії першого скликання оголошую перерву в цьому пленарному засіданні про дату і час продовження пленарного засідання всім буде додатково повідомлено. Дякую за увагу.